7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. За добу в Україні майже 13,5 тисяч заражень коронавірусом. 257 пацієнтів померли. Висока смертність від ускладнень зберігається другий день. Загалом жертвами ковіду стали понад 10 тисяч українців. Зростає і число шпиталізацій. А в лікарнях пацієнти скаржаться через дефіцит кисню. Мовляв, його дають лише 15 хвилин на день. Утім, у МОЗі заявляють, цю ситуацію намагаються виправити. Ту проблематику, наприклад, яка є з киснем. Ми знаємо, яка необхідність в кисні, в кисневих точках нам потрібна в кожній лікарні. Підкреслюю, в кожній лікарні. І ми кожного дня нарощуємо цю кількість кисневих точок. Україна веде перемови з міжнародною організацією COVAX щодо постачання вакцин проти коронавірусу. За словами міністра охорони здоров'я, сироватку надаватимуть кількома траншами. Перший – майже 1 200 000 доз. Насамперед провакцинують медиків. Усього COVAX планує надати Україні близько 8 мільйонів доз вакцини проти коронавірусної інфекції. Завдяки цьому безкоштовно щепитимуть до 20% українців. Що таке COVAX, завдяки якому ми отримаємо безплатну вакцину, і чому Україна не буде у першій сотні держав, яких забезпечить сироваткою, з'ясовувала Світлана Чернецька. Поки у світі тривають перегони вакцин, так само тривають і перегони їх закупівель. Найбагатші держави воліють укладати угоди безпосередньо з розробниками сироваток, щоб якнайшвидше отримати доступ до захисту від коронавірусу. А от біднішим країнам доводиться покладатися на подання заможніших урядів. Нам потрібно зробити все можливе, щоб упевнитися, що ми всі граємо чесно і не хитруємо, що ми отримаємо достатньо доз вакцин для найбідніших країн, які потребуватимуть їх найбільше, адже ми не переможемо вірус, якщо покинемо частину людства на призволяще. Тож і бідні, і багаті держави об'єдналися в глобальний альянс COVAX. Він обіцяє забезпечити справедливий та рівноправний доступ до вакцини для кожної країни світу. Україна – одна зі 184 держав цього альянсу, тож може розраховувати на безплатну вакцину для 20% населення. По суті, сироватку для українців оплатять такі країни, як, приміром, Велика Британія. Британія зробить внесок до COVAX на суму 571 мільйон фунтів. З них 500 мільйонів будуть спрямовані на країни, що розвиваються, щоб вони могли захистити себе від пандемії. Адже мета цієї ініціативи – сприяти розповсюдженню вакцини по всьому світу. При цьому в альянсі не приховують. Спочатку вакцину отримають країни, які платять гроші. А таких рівно половина – 92 учасники альянсу. Доки 20% їхнього населення не забезпечить сироваткою, Україні не світить ані безплатна, ані платна вакцина від COVAX. Ми пропонуємо розподіляти вакцини двома етапами. На першому дози ділитимуть пропорційно для всіх країн-учасників, щоб зменшити загальний ризик. А на другому етапі ми надаватимемо пріоритет вразливішим країнам із більшою загрозою. Тобто, якщо ефективна сироватка проти коронавірусу з'явиться до кінця року, Україні не слід розраховувати на неї раніше, аніж улітку. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». У Кривому Розі майже весь колектив однієї з міських лікарень відправили у вимушену відпустку. Усе через те, що Нацслужба здоров'я України від жовтня припинила фінансування, бо медзаклад не виконує умов угоди. А що з пацієнтами? Олена Мандалюк розкаже. Уже третю добу в Криворізькій міській лікарні 14 немає ні лікарів, ні медсестер, ні навіть санітарок. 90% колективу у відпустці. Взагалі ми зараз не працюємо, якщо туди звертатися в 7-ю больницю. Сергієві Теслі терміново потрібна медична допомога. Днями травмував ногу, не може ступити на милицях, ледь дошкотельгав. Прийшов опять до лікаря, а його нема. Тепер треба їхати аж туди, а мені на роботу сьогодні. От і вся проблема, як мені поступати. Що робити? Як отсюди ще треба їхати, за, допустимо, за 15 кілометрів.
Щодня по медичну допомогу сюди звертається до півсотні жителів Кривого Рогу. Ще в жовтні лікарня приймала пацієнтів з ковідом, а сьогодні на роботі залишилося кілька медсестер. Вони наглядають за хворими з хоспісного відділення. Ну, там зараз два чоловіка, медсестра-санітарочка. Їх ж треба і кормити, і переодівати, там повний уход. За словами виконуючого обов'язків директора Володимира Онищука, проблема в тому, що Національна служба здоров'я припиняє фінансування і надалі може розірвати угоду. Буцімто лікарня не виконала однієї з умов – ввести у штат двох анестезіологів. Ні на даний момент, ні в прошлом даний спеціаліст для роботи був не нужен. Больниця приложила ряд усилий для того, щоб все-таки виконати це требування НСЗУ, але вони не привели до успіху. У Нацслужбі здоров'я налаштовані категорично. Фінансування поновлять лише після виконання всіх вимог угоди. Выход абсолютно один. Если человек находится в больнице, значит он находится в состоянии средней тяжести или в тяжелом состоянии. Ему может понадобиться срочная неотложная помощь. Если в больнице нет этого доктора, то мы считаем, что такая больница не может быть безопасной и эффективной для пациента. Ми не можемо платити больниці, яка є небезпечною. У департаменті охорони здоров'я наголошують, через вимоги Нацслужби під загрозою закриття опиняться лікарні по всій області. Лечебні учреждения можуть перестати отримувати фінансування, тому що НСЗУ хоче його прекратити по формальним причинам, якщо так можна сказати, по формальним придіркам. Якщо Нацслужба здоров'я не досягне порозуміння з керівництвом лікарні, то вже 30 листопада сотні медичних працівників можуть залишитися без роботи, а їхні пацієнти – без медичної допомоги. Олена Мандалюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Один український військовий зазнав осколкового поранення внаслідок обстрілу на Донбасі. Ворог порушив домовленості про режим припинення вогню поблизу Авдіївки. Бойовики атакували українські позиції з гранатомета і стрілецької зброї. Україні вдалося узгодити нові технічні деталі щодо розблокування російською стороною роботи КПВВ «Золоте» і «Щастя». Також голова української делегації у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук заявив, що Україна підготувала 11 осіб для обміну з ОРДЛО до кінця року. Утім, поки зустрічних дій з боку ОРДЛО немає, зазначив Кравчук. Європейський Союз розкритикував рішення Кремля про визнання документів реєстрації транспортних засобів, виданих жителям ОРДЛО. Про це йдеться у заяві Європейської служби зовнішніх справ. Дії Кремля вважають іще однією спробою Росії підірвати суверенітет, незалежність і територіальну цілість України. Також у ЄС заявили, очікують, що Москва утримається від кроків, які перешкоджають поверненню непідконтрольних Києву територій до складу України і виконає Мінські угоди. За добу у світі знову понад 600 тисяч нових пацієнтів із ковід. В Європі найбільше інфікувань в Італії, Франції та Британії. Там близько 20 тисяч нових заражень. Через зростання захворюваності у Чехії продовжили надзвичайний стан ще на 3 тижні. За добу в Україні інфікувалося більше як 5 тисяч людей. Загалом від початку епідемії коронавірусом у світі заразилися уже понад 57 мільйонів 200 тисяч. Майже 1,5 мільйона померли. У бельгійському Брюге на карантин відправили знаменитих лебедів, адже по сусідству виявили спалах пташиного грипу. Через це усім фермерам рекомендували ізолювати свою птицю, а окрасу міста вирішили помістити на спеціальний ставок під нагляд ветеринарів. Це виявилося справою не з легких, адже звикли жити на роздоллі місцевих озер і каналів білі велетні не надто зраділи раптовому переселенню. За підрахунками орнітологів, їх у межах Брюге налічують понад 120. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.